людей, каже хтось, 650, поїхало з України минулого року. От, не дай Бог, стільки ж поїде цього року, і ще років з 3-4-5, і точно цим ніхто не буде займатися, бо не буде кому займатися. Абсолютно. Дуже коротко. А яка причина? Економічна. Люди так. їдуть на заробітки. На заробітки, як тільки ми дамо можливість тут заробляти хоча б співмірно з географічними сусідами, зникає потреба кудись їхати. Це ви праві. Пан Андрій, я тисну вам руку, щиро дякую, що приходите. Дякую. Не забувайте, Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко.